Крали вулики та кабелі. Жмеринські правоохоронці затримали злодіїв, які розграбували пасіку на понад 50 тисяч гривень. Двоє зловмисників поцупили шість вуликів і навіть встигли поділити їх порівну між собою. Та у їхні плани на подальший бізнес у сфері бджолярства втрутилися поліцейські. Тепер крадіям загрожує до восьми років позбавлення волі. Цього ж дня поліцейські затримали ще одного охочого нажитися на чужому майні. Чоловік крав кабель з підвалів багатоповерхівок, які використовувалися як укриття.